Хто такі скити? Геродот писав, що це елінська назва сколотів, що жили вони понад Чорним морем, ходили в Єгипет і володіли Азією. Помпей трохи додавав, що скитське плем'я завжди вважалося найдавнішим. Польський просвітитель Гуго Колонтай висував гіпотезу про скитів-богів, які походили від предків уцілілого після потопу сімейства. Словацький історик Ян Колар взагалі вважав, що в давнину скити залюднили майже всю землю. Як бачимо, це дуже видатне плем'я чи спілка племен. Однак наука досі однозначно не відповіла на питання, хто вони. Вважається, що скити мають іранське походження, а їх назву тлумачать або як скитальці, кочівники, або стрільці, лучники. Ми ж нагадаємо про сина скитської богині Геї на ім'я Кита і про Гераклового сина Скита, якого Геродот називає засновником роду скитів. Ці імена цілком очевидно вказують, що з'явилися скити не від скитальців. Можна допустити походження цього родового імені від слова «кут», що донині використовується в українській мові, мати свій куток, куток села, бо самі себе вони називали, як свідчить батько історії, сколотами, сколоті, тобто з поселень, де вони гуртувалися в кола і які навіть будувалися у формі кола. Однак здавна відомо, що племена називалися іменами їх засновників, отців роду. Тому найвірогідніше скити походять від кита чи скита. Доречно буде пригадати скитське плем'я будинів, які за Геродотом мають світло-сині очі і світле волосся, а також твердження стародавнього поета Теогніда, безпосереднього свідка, що скити були русявими. Натомість, як відомо, всі іранські племена темноволосі. Отже, вочевидь, своє коріння українці мають шукати серед скитів. Одну з версій походження вже названо від Гераклового сина Скита. А Геракл, за повідомленням Геродота, жив за 900 років до нього, тобто приблизно у 14 столітті до нашої ери. Але є й інша версія, згідно якої скити були ще раніше. За цією також геродотівською версією, родоначальником скитів був Таргітай, син Папая та дочки Берестена Апі. Таргітай мав синів Ліпоксая, Арпоксая і Колоксая, тобто ім'я Сколоти могло походити і від імені Колоксая. Понад те, від іншого Таргітаєвого сина Арпоксая, як свідчить перша складова імені, походять Карпи. А це, за Велесовою книгою, назва русів на той час, як вони мешкали в Карпатах. Нагадаємо, Таргітай, як стверджував Геродот, жив за тисячу років до Дарія І, тобто в 15 столітті до нашої ери. А тепер особлива увага до складових імені Таргітай. Вони напрочуд збігаються з назвою племені Гергіти. Натомість гіти легко трансформуються в кити. Дуже ймовірно, що й гетити – це ті самі гіти, гергіти. Їх батьківщиною, як писав польський дослідник Ян Щепанський, були причорноморські степи. І хети, зважаючи на те, що в давнину літеру К також читали як Х, не виключено це ті самі кити у Біблії хітеяни. Тобто гетити і хети – це варіації назви одного й того самого народу гергітів, які, за Геродотом, були залишками давніх тевкрів. В історіях Геродота навіть можна знайти місто тевкрів Гергіта. Натомість тевкри – це то укри, предки українців. Греки, щоправда, вважали їх вихідцями з острова Крит, а римляни – з Італії. Останні навіть називали себе теукер. Проте історії Геродота однозначно вказують, що теукри – це ті самі троянці. У главі 13 5-ї книги Пірх та Мантій у розмові з Дарієм називають себе теукрами, які переселилися з Трої. Де насправді розташовувалася Троя,
ми довели у великому коді України Русі, на українській землі. І як тут не зауважити локрів, про яких згадує Геродот, і про локрію володіння біблійного Яфета? Цілком очевидно, що йдеться про окрів та їхню країну Окрію, Укрію, назву якої старанно уникали або переінакшували фальсифікатори древньої історії. Йдеться про окрів, причому як дідів русів і у Велесовій книзі, цитата. А тоді, будучи окравенці, іскити, анти, роси, борусень і сурожці стали діди русове. Кінець цитати. Ланцюжок історичних етнонімів окравенці, іскити, анти, роси, борусень засвідчує, що все це один і той самий рід, тільки назви інші. Роси, яких візантійський літописець Лев Деякон називав скитами, до речі, теж згадуються Геродотом. Зокрема, у назві царської країни Герос, що знаходилася, цитата, за 40 днів плавання на північ по Берестену, і річки з такою ж назвою. Щоправда, перекладачі і дослідники історії воліють їх не помічати, видаючи за Гер, вважаючи, що Ос – це лише грецьке закінчення. Ми вже наводили свідчення, що і за зовнішніми ознаками скити схожі на нас. Вони були русами. Маємо дещо спільне і в звичаях. Пріск Панійський, зокрема, зберіг для нас таке. Пишучи про гунів, він наголошує, що все у них скитське. І одяг, і зброя, і закони, і звичаї. Цитата. Атилу зустрічав хор дівчат, співаючи йому славу, а жона першого сановника піднесла йому хліб, сіль. Ця традиція зустрічати хлібом-сіллю дорогих гостей чи героїв, що повертаються з походів, побутує серед українців досі. Тобто все вказує на те, що скити – це ті самі українці. Проте для повного переконання не вистачає доказів про мову і письмо скитів. Їх ми наведемо вже в наступному відео.